ковдри, теплі речі, засоби гігієни, медикаменти, вода та продукти. Вантаж, який мешканці Миколаївщини зібрали для авдіївчан. В обласному центрі пункти прийому допомоги працювали на волонтерських постах та в наметі біля будівлі адміністрації. Аналогічну роботу провели і в районах. Ми, власне, передали продукцію нашого підприємства – це крупи, це борошно, це трошки овочів, соняшникова олія, це м'ясо. Ну і також долучилися, зібрали медикаменти і таке інше. Я дуже дякую всім, хто долучився у Вітовському районі, нашому активу. Хочу відмітити те, що абсолютно… Как говорится, одним строем шли, во-первых, и все политические партии, все сплотились вокруг помощи Авдеевке, не считая кучи еще предпринимателей, директоров наших заводов и всех остальных, которые помогают всевозможными способами. То есть город сейчас един как никогда в своем желании помочь. И обычные николаевцы однозначно. Каждый, кто сколько мог, начиная от манюсенького пакетика и заканчивая большими баулами. Це автобус, а ще декілька мікроавтобусів, вантажівок у п'ятницю вирушили на схід. Наступного дня відправили свою допомогу і від Миколаївської мерії. В зруйнованому місті наразі вкрай необхідні будівельні матеріали. Управління наше з ліквідації надзвичайних ситуацій. Ми направляємо грузовик, наповнений вантажну машину, наповнену будівельними матеріалами, які в нас були з матеріального резерву, там плівку, все, що потрібно для відновлюваних робіт, термінових, невідкладних і, скажімо так, паливо, яке в нас знаходилось в матеріальному резерві. А тим часом прийом допомоги триває. Нагадаємо, намет під облдержадміністрацією працює з 8 до 19. Ми є нація, ми не переможні. І ми допомагаємо нашим. І це сьогодні знов ми всім показуємо, як разом світом ми відбудовуємо нашу українську соборну самостійну державу. Марина Михайловська, Сергій Єрмаков, МСН.